Так, добрий вечір всім, чи добрий ранок, чи добрий день, хто там коли буде дивився. Всього всім найкраще. Так, прийшла посилка від моїх діток, будемо робити розпаковку. Так, всім дякую за вітання, хто нас вітав з Наталією. О, хай Бог дає всім гарного дня і вечора, ранку, всім всього самого найкращого. Дякую за привітання всім. Всім-всім. Всім писати дякую не буду в коментарях, не буду писати всім дякую в тих, як їх сказати, всіх других соцмережах. Просто всім дякую за вітання. Ну, а зараз ми зробимо розпаковку. Якщо чесно, я не знаю, що тут є. Уявлення немає. А ти маєш? А я не маю. Ти один бачила подарок, а я не бачила. Так, це в нас упаковочний папір. То є діло добре, на. Так, оце щось у кого є завинене. Зараз ми... А? Обана, мама. Обана. То те, що волосся розчесувати гарно. О, це тобі. То, щоб воно розчесувалось. То Любця купляла, казала, що то треба. Таке вона купила. Купа, так. Купа. О, оце моє, що я казала. Ой. Так. Тирана. Протроювати насіння. Вімпел. А, це термозахист, мам. І... Це не цей. Оракул. І оракул. О. То насіння протравити, щоб бараків довгоносики не їли. Так. Ну, ладно, це то твоє, твої будуть розчоски, бо я такими не чешуся. Мене? Ну, там щось є всередині ще. Там, напевно, помагає. Дай я гляну, мама. То Наталі. О, це моїм курчатам. О. Мама вибирає практичність. Йома, який ось. Ось такий. Для курчат мені купила, Люба. Що до сира додавати? Так, оньки, так. Це Наталін подарок. Ось така красота. Так. То утюжок для волосся. Любця... Я хотіла дати понюхати на камеру. Слухайте, який звук. Ой, блін. Наталі, так, тікай від цього. Воно таке класне. Так, це утюжок до волосся. О. Хто буде багато балакав? Буміш утюжок, да. Так. Будемо гріти носа. Ой. Щось воно не хоче добре налізати. Що я не мію. Дай. На, бався, коротше кажучи. То твоє. А це буде моє. Ой. А це буде моє. Де той, що ріже? Чики-чики, що робить? Чики-чики-чапи-чапи. Ой, упало. Йошо, Люба навіть не розвивала, як воно прийшло до неї? Я дивлюсь, він вищить. Він такий прекрасний. Це неймовірно. Обана. Яка тут впхне? Так, треба нам... Я тобі буду випробовувати. Брат, ти так. Я догадуюся, що це. А ви догадуєтеся? Я відкрию, а ви подумайте, що тут є в мене. Це для мене. Там то Наталін утюжок, а це мій. Це не Китай, це Німеччина. Це Німеччина? Добре. Термопластина. Ох, на тобі. О, дякую. Ну, далеко не ховай, бо мої ще треба буде. Ой. Ой, що я маю. Дівчата, що я маю. Дивіться, що я маю. О, що я маю. Де воно відкривається? Ага, отут то відкривається. А пахне як. Ой. О.
О! О-хо-хо! Так, завтра, Ігор, жариш на лісніки мені. Чу? Як у-у? Тобі ніхто не питав, як воно. Так, дивіться, ось так воно запечатуване. О! Тут є тарель, яку наливати і в ню мачати. Оба-на! Те, що зараз любить Ігора. Так, це інструкція. А це моя пательня жарити на лісніки. Наталі. Ось таке цікаве. Так, ось така. Піде мені ще ножа принеси, що його приніс і доску ще покажу. Ось така в мене буде. На холодильнику і малому зверха. О! Так, це наша тарілка. Все. Усе. Будемо випробовувати. Котрось дня нажарим на лісніки. Завтра на врачі, так кажу, як є. А от котрось дня ми зробимо. І випробуємо, і я скажу, чи то воно хороша річ чи ні. Бо одні дівчата казали добре, другі дівчата казали, що не дуже. А як я попробую, тоді вам скажу за себе. Так, ось такий подарочок. Скільки стоїть, не знаю. Брехати не буду. Я не знаю, тут на полці стоїть. Я поставила в полку. Наче сліпа, то що ж я зроблю. Ой. Де ж воно відкривається, що я не можу знайти? А от. О! Це ніж. Це, щоб він часом не ржавів, маститься якесь масло. Таке. Масло для клинка від іржі. О! Ось такий ножара. Дуже гострий. Пальця страшно брати. Ось. О, це. О, я знаю, що це. Що? Це те, що зелений. Та ні, мене Ігор питав. Давай сюди. Е, де той на кінчика ніжика? Бери. О. О. Ось такий ніж. Ось. Наталі. Все, резиночки. Не будь вредна. Ось такі наші. Зараз свою розпаковку СМР зніму. Ага. Ось такі ножі, такий ніж. Ось і. Ой! Так, зараз я вам кажуся. Все. Все для хазяйства, все потрібне. Ну і ось така доска. Оце вона з таких кусочків зробиться, склеюється. Вона така тяжка. І тоді шліфується. Ну то вона яка груба. Угу. Дати комусь по плеча, га, Наталю? Ігорові. Ігорові за що? Ось така доска. Так, оце такі наші прийшли подарки на день народження. А це приріст ваги до 25% мінеральна суміш з вітаміном Д. О, ну це не всі, одну пачку я оставлю на потім курчатам. Ось тут всі вітаміни, так що ось таке. І ось те, що я заказувала, щоб мені протравити насіння буряка, щоб його не знало, не знайшов довгоносику. О. Бо я забула купити. То така розчоска. На. Це розчоска, нею не можна чесатися, як розчесуватись. Це типу вже після розчосування. Вона класна.
Це термозахист для очужочка. Ой. Я так боюся зумити і був. Чекай. Термопластинки. Коротше, суперове. І блиск з ефектом скла на губах. Він вже класний, я вже його попробувала. І в нього дуже класний запах. І дуже класний звук. Все, просто. Да. Люба, дуже тобі дякую. Так що я дякую своїм діткам за подарки. Дуже приємно. Я приємно нічого не дарила. Як приємно отримувати подарунки. Дай Бог, щоб наші дітки були здорові і щасливі по життю. Ось. А все остальне помаленьку буде. Дай Бог тільки нам ще миру, перемоги і всього самого тільки найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І дякую ще раз всім за вітання. Всім гарного, тихого вечора, дня, ранку.